візит солідарності з українцями колишнього префекта конгрегації віровчення. 7 березня Львів відвідав кардинал Герхард Мюллер, колишній префект конгрегації віровчення. У львівській латинській катедрі він відслужив молебень до Божого милосердя, очоливши молитву за мир для України та зустрівся із парафіянами і священниками кафедрального собору. Христос є єдиним Спасителем, і Церква є нашою матір'ю, яка нас веде до свого Сина. Христос взяв всі наші страждання на свій хрест, і в ньому ми покладаємо всю нашу надію. Христос не є десь далеко, Він реально присутній зараз посеред нас і провадить нас до Воскресіння. Згодом кардинал Герхард Мюллер взяв участь у церемонії прощання із полеглими героями на площі Ринок та відвідав поле почесних поховань на Личаківському кладовищі. Високий гість разом із отцем прилатом Андрієм Леговичем відвідав три осередки для вимушених переселенців, які ведуть церковні римокатолицькі структури у Львові, зокрема монастир сестер Бенедиктинок у Солонці та парафію Святого Яна Павла II в Сокільниках і новоутворену парафію Христа Царя Всесвіту на вулиці Хлібній у Львові. Кардинал зустрівся там із родинами, які через війну були змушені покинути свої рідні міста. Більшість із них втратили свої домівки, тож зараз потребують всебічної підтримки. Також на запрошення львівського митрополита архієпископа М'ячеслава Мокшицького, колишній префект конгрегації віровчення, кардинал Герхард Мюллер взяв участь у конференції єпископів України, а також у ювілейній конференції з нагоди 100-ї річниці заснування Польського теологічного товариства у Львові, а також 10-річчя заснування Римокатолицького теологічного товариства в Україні. W środku wojny mogłem spotkać się z biskupami objawionej wiary, mogłem im przedstawić. Niech Jezus całemu narodowi Ukrainy da błogosławieństwo i przede wszystkim pokój. Matko Boża módl się za nami. Proszę bardzo.